как любого жителя города, ты живешь. Я в этом городе родилась, в этом городе я живу. Живут мои друзья, родственники, племянники, крестники. І хочеться бачити город краще. Вона не з тих, хто багато обіцяє, але довго виконує. Якщо перед нею стоїть мета створити щось на благо людей чи міста, вона обов'язково її здійснить. Знайомтеся, Олена Тріфонова, активістка, голова громадської організації «Добре місто» та координатор благодійного проєкту «Добра шафа». Я от в силу, наверное, какой-то своей вот жизненной активности бываю в разных городах вообще Украины, да, это не выезжая даже за ее пределы. Я вижу там в районных центрах, в других областных центрах, ну, как-то идет динамика другая совершенно, то есть там я идеи сама не придумываю, то есть я их, ну, грубо говоря, заимствую, потому что все придумано за нас, и почему бы просто как бы не взять и там не перенять опыт. Перший масштабний проєкт для Миколаєва – зона відпочинку на пляжі «Стрілка». Він став переможним серед інших екологічних ідей з усієї країни у конкурсі «Будуймо еко-Україну разом». Ділянку облаштували роздягальнями, оригінальними зручними лавками, сміттєвими баками, душовими кабінками, а найяскравішою фішкою була еко-лаунж-зона посеред пляжу. Та, на жаль, не всі оцінили ідею. Минулого року всю цю красу спалили. У меня такой характер, что я буду добиваться до последнего. Там сломали качели, начали искать средства и возможности людей, как это все отремонтировать. Проще, конечно, махнуть рукой и сказать, я там сделал, но сложнее поддерживать то, что ты сделал. Я не из слабых, поэтому поддерживаем, стремимся дальше, будем дальше делать еще лучше, потому что с каждым годом нарастает, скажем так, такая корка каменная, что хочется делать проекты более масштабные, более нужные. Ще один не менш відомий арт-об'єкт, створений за ініціативою Олени – напис «Миколаїв». Ідея встановити його виникла після зустрічі з друзями, які приїхали із Амстердаму. Активістка побачила таку прикрасу на їх світлинах із подорожі і вирішила, що нашому місту теж необхідно мати подібну. Была идея именно в этом месте, потому что это место, я считаю, такое вот священное, сакральное, потому что с этого места началось строительство, в принципе, Николаева как города. Сьогодні ці літери прикрашають фото майже кожного туриста і місцевого. Планируем дальше ее совершенствовать, модернизировать, делать буквы более объемные, более динамичные, скажем так. Планируется, чтобы вот это сердце, которое посередине, чтобы оно менялось, допустим, ну, в зависимости от сезона. Там, к Новому году было поздравление, к Новому году. Там, с 8 марта, там, милых женщин с 8 марта, там, 1 сентября, там, деток в школу. То есть хочется, чтобы эта надпись не просто стояла вот каменной, а вот она жила своей жизнью. Та навіть у залізних леді іноді здають нерви, і через байдужість людей зникає бажання працювати далі. У Олени такий стан душі також іноді буває, але тут їй на допомогу приходять люблячий чоловік та друзі. Тому що тяжело, как бы, я тяну це сама, муж мені допомагає вдома, він мене теж підтримує, там, б'є в оба бока і говорить, так, не здаватися, ти сильна, ти справишся, у тебе все вийде, це дуже полезно, це дуже треба. Помогає, там і шкафи крутить, і полки прокручує. Сьогодні активістка опікується проєктом «Добра шафа». Вона впевнена, якщо є можливість допомогти, чому б цього не зробити. Потрібно лише підштовхнути суспільство до добрих справ. Ви віддаєте непотрібний одяг чи іграшку, а для когось це цілий статок. Помогає другим, как бы, там, у нас там є достаток, у нас є робота. Є люди, які в силу там, тих чи інших обстоятельств не можуть там, купити одежду. А у многих даже не хватает там, денег на еду. И почему бы и нет, почему бы не помочь? Вместо того, чтобы тратить эти деньги впустую или там, тратить кучу своего свободного времени, там, какие-то бестолковые рандеву в кафе, то можно сделать что-то хорошее, использовать для других. Ніхто крім нас. Девіз Олени, який налаштовує її змінювати наше суспільство та місто на краще. І зміни вже помітні.